Пане Валентине, розпочнемо з інформації про плани росіян збільшити своє військо до на плюс 300 тисяч, так, з того, що маємо з останніх повідомлень. Наскільки швидко це може відбутися? Чи є потужності в росіян, так би мовити, перетравити таку кількість людей в контексті навчання, озброєння? Можемо згадати, до речі, щодо кількості, в ефірі Апостроф ТВ ви спілкувалися з паном Скібіцьким, і він згадував, що на сьогодні маємо сухопутного компоненту Російської Федерації 474 тисячі, тобто плюс 300 – це буде майже 700 тисяч, навіть більше як? Ну, давайте з кінця почнемо. Ну, гадаю, що не буде майже 700 тисяч, бо досить багато особового складу, угруповань противника виводяться зі складу. І йдеться не тільки про загиблих, а й про поранених і все це інше. Там є проблеми з ротацією в них, і вони, очевидно, все ж таки хочуть якісь елементи ротації ввести, тому величезної такої навали, щоб вона збільшилася так дуже сильно, цього, напевно, не буде. Про що ми можемо говорити, маючи цю інформацію? Звісно, ми її маємо не з контексту відривати про це рішення, про збільшення до 300 тисяч, а проаналізувати в такому, я б сказав би, середовищі загальному інформаційному. Ну, перше, після так званих виборів президента в Російській Федерації Кремль опинився фактично без опозиції і де-факто міг би проголосити взагалі тотальну мобілізацію та навіть війну оголосити Україні. Да? Але цього не відбулося. Чому? Все ж таки є, в мене, наприклад, є такий розклад, як я це уявляю собі. Перше, не все так добре в Україні-агресорці з підготовкою особового складу, тому що залучити можна і 500 тисяч зараз за 2 місяці, але там же ще є 150 у нас тисяч призовників вже, ми про це ще. Я тут не зовсім розумію, чи ці 150 тисяч, вони входять, призовники, у ці 300 чи ні. Тому що якщо вони входять, то це взагалі ситуація непроста для Росії, тому що вони ж обіцяли, що призовників одразу будуть готувати спочатку, да, а потім вже відправляти на фронт. А тут що відбуватиметься? Що призовники взагалі без підготовки підуть на фронт? Ну, це дуже важко уявити, якщо це так. Другий момент, лекало, так би мовити, накладається на перемовини так званого міністра військового злочинного путінського режиму Шойгу, який провів перемовини з своїм, ну, будемо казати так, вже не візаві, я б назвав би, а міністром-опонентом, да, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. І стало відомо, що одразу після того, як французький міністр зазначив про можливість введення французьких військ, власне, на територію України, то Шойгу одразу дав задню, так би мовити, і почав казати про стамбульські мирні ініціативи. Про що йдеться? Йдеться про такий паралельний процес. З одного боку, Росія намагається демонструвати дуже потужний тиск. До речі, сьогоднішнє видання «Політико» цілком збігається з тим, що ми з вами говорили десь 2-3 тижні тому, а саме, що в разі навіть максимальної підготовки оцих залучених мобілізаційного ресурсу, навіть залученням білоруських центрів, навіть залученням тих 16 центрів, які були створені в 22-му році на базі навчальних закладів, вищих навчальних закладів. Навіть це не дозволить зробити це швидко. І збігається в чому думки? Що ми тоді казали, що можливості наступу потужного можуть з'явитися, реальні можливості можуть з'явитися в серпні-вересні з цього року, а зараз якраз «Політико» пише про серпень місяць. І це, ну, фактично свідчить про те, що ми бачимо розрахунки десь приблизно однаково. Звісно, ми не можемо виключати, що
Путін пожене у наступ військо непідготовлене, да? Тобто не абсолютно не готове, а просто якось так ось озброєне. Для чого це може бути потрібним? Для психологічного тиску, тому що там дуже добре бачать і нашу політичну кризу. На жаль, вона існує. Хотілося б покритикувати західні ЗМІ, що ми часто робимо, наш центр, що західні ЗМІ, такі як в тому числі як «Політика», як «Нью-Йорк Таймс», як «Wall Street Journal», досить часто використовують російські наративи, і багато хто не виключає, що там працюють, власне кажучи, частина журналістів, які підтримують проросійські ідеї. Але зараз я тут вимушений підтримати ситуацію, що «Політика» пише сьогодні про те, що розрахунки Кремля, в тому числі пов'язані із політичною кризою. На жаль, вона існує, її ознаки є, і ми це бачимо і на зволіканні з виробництвом дронів, і бачимо це на різних таких подіях, які ще гірші, як вчорашнє засідання щодо, я маю на увазі, запобіжні заходи щодо вже екс-радника глави Офісу Президента України, да, там який співробітник СБУ, якого взяли, ну, фактично на хабарництві в Укрзалізниці. І на тлі цього, безумовно, починають просуватися інші політичні сили. Наприклад, от Цензорнет, да, я дуже поважаю Юрія Бутусова, який стоїть принципово за розвиток українського війська, але правою рукою він підтримує українське військо, а лівою виходить вже серія пішла різних заходів щодо Петра Порошенка. І сьогодні я побачив вранці, ну, не без здивування, нова історія, що Порошенко купив там 8, здається, бульдозерів, і це передається в інженерні підрозділи Збройних сил України. Звісно, що це дуже негативна історія, тому що не Порошенко має про це зараз розповідати, а не людина, яка не виконала місію президента з підготовки України до війни. Так, ми зараз вже бачимо майже рівність в негативі у сприйнятті суспільством Петра Порошенка і Володимира Зеленського. В тому, що, ну, на жаль, і в підготовці до війни, і в нинішній ситуації, яка існує і наповнена все ж таки корупційними цими скандалами, а цей корупційний скандал, чим в Укрзалізниці, чим він має резонансний негатив? Тим, що очевидно, і вимагають зараз від Офісу Президента відповіді, чи був Офіс Президента обізнаний щодо того, що як укладалися ці угоди. Ще більший резонанс викликало те, що ці корупційні скандали були якраз тоді, коли керував Укрзалізницею Олександр Камишин. Це людина, яка зараз керує Мінстратехпромом, із якою, з постаттю якою ми, власне, пов'язуємо сподівання свої щодо і великих дронів, бо там вони ведуть великі проекти із французами, і з іншими, і про боєприпаси, і про все інше. Тобто ми бачимо ситуацію, яка не є гармонійною для влади. І, безумовно, це дуже використовує ворог зараз в різних ІПСО і в різних своїх діях. Тому я абсолютно не виключаю, повертаючись до суті запитання, яке ви задали, що я не виключаю, що Кремль блефує зараз, що там дуже погано все із підготовкою мобілізаційного контингенту, із підготовкою техніки, яку, як ми знаємо з вами, що на 40% стару розконсервували і продовжують це робити. Це так, але оцей блеф, ну, звісно, я не виключаю, що і французька сторона блефує, що можуть ввести війська, тому що я це бачу як останній якийсь аргумент. І не дуже вірю, насправді, що французькі війська будуть введені. Хоча, ви знаєте, Макрон на перемовинах з Байденом сказав, що не буде просити допомоги НАТО, якщо по французьким військам в Україні буде завдано удару. Тобто ситуація на сьогоднішній день виглядає патовою, да? Так. Але вона має бути розв'язана до кінця весни. Почули тут, пане Валентине, я б хотіла вас повернути до видання «Політико», яке написало дійсно великий матеріал. І якщо це не блеф, власне,
якщо йдеться про новий наступ. Політико пише, що джерела серед українських високопоставлених офіцерів розповіли на умовах анонімності, що в разі нового наступу росіян влітку існує великий ризик того, що лінія фронту зруйнується. І за словами співрозмовників, Україна потребує безпілотників, гаубиць і сотні тисяч снарядів та ракет. Ну, тобто, ми маємо готуватися, вочевидь, але чи вистачить цих 2 місяців? Так, для того, аби якщо всі дозволите, дірки залатати. Я спробую прокоментувати це. Дивіться, я б хотів би ще раз наголосити, що головний посил подання політика не на те, що може посипатися і зруйнуватися лінія фронту. Абсолютно не на цьому. Головний посил міститься всередині статті, і він там пов'язаний чітко з українською кризою. Там вказано, сьогодні в Україні є політична криза. Ось головний аргумент і головний посил видання «Політико». І безумовно, що це посил, який йде, безумовно, не з України, а йде якраз від західних партнерів, які сигналять, що нам треба приборкати цю політичну кризу. Ось головний момент. А те, що кажуть начебто військові командири, що лінія фронту може зруйнуватися, так про це ми кажемо з листопада 23-го року. І це не є ані таємницею, ані новиною. І питання, звісно, спрямовано на те, щоб отримати допомогу від західних партнерів. Дивіться, названо аж 4 мільйони снарядів. Це вперше така цифра названа, тому що до цього рахували 2500, 2600, да? 2 мільйона 500, 2 мільйона 600 тисяч мало вистачити для нормального опору, враховуючи, що українська артилерія, хоча на порядок менше за кількістю, да, і за можливістю використання снарядів, є на порядок кращою за точністю і дальністю нанесення уражень. Це добре знають і в Росії, і добре знають і на Заході. Бо аналіз такий вже існує, він ведеться, ретельний аналіз, з листопада, з жовтня 23-го року. Неспівставна кількість уражених, ну якщо там в українських, наприклад, тільки взяти трисімки, да, М-трисімки, три сокири, як називають, там знищено щось близько до 50 одиниць, то в Росії знищено понад 2300 з хвостиком, да, одиниць артилерії. Да? Тому неспівставні позиції. А чому названо 4 тисячі? Тому що потрібно хоча б 4 мільйони. Тому що потрібно хоча б 2,5. А от цифра у 2 мільйони дронів, отут вона більш цікава. Тому що зараз начебто є повідомлення, що виконується оця ідея мільйону дронів на 24-й рік. Але різні сигнали, і інсайдерські, і вже, будемо казати так, публічні, існують, що з цим є певні проблеми. І пане Валентине, даруйте, давайте про тему дронів залишимо на наступне спілкування. На сьогодні дякуємо вам за участь в етері. Валентин Бадрак був на зв'язку, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт.